Росіяни завдали ракетного удару по морському вокзалу Одеси. Били калібрами та ракетами «Онікс», а також дронами «Камікадзе». І якщо всі 19 шахедів вдалося збити, то надзвукові ракети зуміли досягти мети. Перші вибухи в Одесі пролунали близько півночі. Олег Кіпер, голова Одеської обласної адміністрації, повідомив про роботу сил протиповітряної оборони за ворожими цілями та закликав мешканців району залишатися в укриттях. А вже за кілька хвилин пролунала серія нових вибухів, яка тривала протягом 10 хвилин. За словами Кіпера, під ударом опинилася портова інфраструктура міста. Є влучання в покинуту будівлю багатоповерхівки. Там виникла пожежа, яку оперативно ліквідували. Також зруйновано складське приміщення та приватний будинок у передмісті. Не обійшлося без постраждалих. Пізніше стало відомо, що внаслідок ракетної атаки загинули дві людини. Їх тіла знайшли під завалами складу, де зберігалося зерно. Саме приміщення – повністю зруйноване, каже керівник прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. Этими двумя ракетами было уничтожено зернохранилище. К сожалению, само здание пострадало очень сильно, но зерна там не было, и это положительный момент. Также серьезный удар враг нанес по морвокзалу Одесского порта. Это снова удар по цивильной, по гражданской инфраструктуре, которая, в принципе, как и вся атака, направлена на террор мирного населения. Абсолютно никаких военных целей врагом не достигнуто и не преследовалось, очевидно. Те, що завдаючи ракетного удару по Одесі, Росія хотіла досягти шоу-ефекту для власної Z-аудиторії, не приховують навіть проросійські блогери. З кожним ракетним ударом ВКС переконують, що їхнє головне завдання – когось вразити. Але якщо прочитаєте у когось, що там був центр прийняття рішень, посмієтеся та відписуєтесь. Завдання ракетного удару суто психологічне. Відповідь за Севастополь. Удар по будівлі морвокзалу та готелю «Одеса» більш іміджевий, адже Одеський морський вокзал – це візитівка міста. Пострадал очень серьезный отель, который уже очень много лет, и это знают не только одесситы, а и не только все украинцы, не используется, поскольку он технически был неисправен и решался вопрос о его дальнейшей судьбе. Он не эксплуатировался, поскольку это было опасно для людей. Там никого не было. Само здание морвокзала, понятно, что объект стратегической инфраструктуры важной, и очевидным было то, что враг может наносить по нему удары. Звісно, там теж люди не знаходились. Росія знову застосувала тактику зміни напряму польоту ракет. Спочатку вони рухалися у бік Вінницької області, але потім різко повернули на південь. Траєкторія польоту може бути різною, як запрограмує ворог. Тобто понад 10 кілометрів рухається ця ракета на такій висоті, вона, можливо, може долати відстань близько 600 кілометрів, якщо вже опускається вниз безпосередньо не там перед ударом чи на півдороги до удару. Таким чином вона притискається близько до водної поверхні і збити її фактично неможливо. Майже одночасно з атакою на Одесу росіяни вдарили, ймовірно, балістичними ракетами або далекобійними РСЗВ по східних околицях Кривого Рогу. Уламки збитих дронів спровокували пожежу на промисловому підприємстві Кривого Рогу. Двічі під ударами ворожої артилерії був Нікопольський район. Під обстрілом перебували Покровська та Мирівська громади. Зруйновано агрофірму та лінію електропередачі. Крім того, зайнялася суха трава. На щастя, зазначає керівник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, минулося без загиблих та постраждалих. В черговий раз обстріляли Херсон, пошкодили будівлю навчального закладу, вранці вдарили з авіації по Ольгівці та Львову на Херсонщині. Всього за останню добу через російську агресію в Херсонській області дві людини загинули, ще 11 поранено. Ракетний терор Росії продовжується. Більше того, варто готуватися до нових інтенсивних обстрілів в осінньо-зимовий період. Для цього Росія накопичує калібри, заявляють експерти. Проте у ЗСУ закликають не панікувати, оскільки українські військові після серії попередніх масованих ударів Росії розуміють принцип атак ворога. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.